Це центральний продовольчий ринок Хмельницького. Сьогодні з 8 входів відкрито лише 5. На кожному працює лікар, правоохоронці та дружинники. При вході на ринок людям вимірюють температуру тіла, каже лікар Володимир Козицький. Сьогодні роботу розпочали з 6 ранку. Підвищену температуру тіла поки не фіксували. Всіх без виключення ми робимо термометрію. Кожна людина, яка йде на ринок, повинна мати при собі відповідні документи, які засвідчують особу. Відповідно, має бути в масці. Якщо дисплей термометра червоний, дії наступні. В разі такого випадку, що буде підвищена температура, ми питаємося, звідки людина, беремо її документи, відповідно, яка в них прописка, і відповідно тоді вже повідомляємо сімейного лікаря. Інспектор муніципальної дружини контролює, аби при вході всі дезінфікували руки. Громадський порядок контролюють представники поліції та дружинники. Інспектор муніципальної дружини Валерій Ковбик каже, на зауваження люди реагують з розумінням. Порушень поки не фіксували. Ми слідкуємо так само за тим, щоб люди, які знаходяться на території загального користування, дотримались норм карантину, це одягнені були в маски відповідно. Контролюємо роботу тих кіосків, які здійснюють торгівлю кавою. Тобто, якщо люди збираються, утворюють масові накопичення, то ми просимо, щоб вони розійшлись. Продавчиня Валентина 20 років працює на ринку. Сама вирощує та продає зелень. Каже, за той час, поки ринки були закриті, багато товару зіпсувалось. Дуже багато товару пропадає, яке люди насадили, посіяли, вирощували самі, вложили великі кошти. І ці кошти якось треба вертати їм. Це вважається, що всі люди йдуть в убитку. Іменно от наші люди, які вважають, що виростила, і його все скошується, викидається на мусорку. Покупчиня Лариса розповіла, чому купує продукти тільки на ринку. Добре, що відкрили, бо тут дешевше, як для пенсіонерів. Ми будемо дотримуватись того, що треба йти на ринку. Сьогодні ринок відкритий на 60%. Чому не всі вийшли на роботу, розповіла директорка ринку Наталія Ямборко. Багато хто з людей з товаром не був готовий. Є люди, які принципово притримуються і не хочуть виходити в період карантину. В когось є маленькі дітки, які не мають де залишити. Додає, за дотриманням санітарних вимог на території ринку слідкують адміністратори. Ми проводимо роз'яснювальну роботу постійно. Постійно транслюється через наш радіовузол інформація з приводу тих моментів, які потрібно виконувати при роботі в період карантину. Наші підприємці та продавці під підпис ознайомилися про правила, які вони мають виконувати. Це і дезінфекція робочого місця, масочка. Наталія Ямборко каже, якщо покупець на території ринку скине маску і підійде до вітрини, продавець його обслуговувати не буде. Якщо людина порушить, ми позбавляємо робочого місця. Контроль над дотриманням санітарних вимог покладається на обласне управління Держпродспоживслужби, каже його начальник Василь Грушко. Якщо виявляються і серйозні порушення, це 17 тисяч штрафу і 34 тисячі штрафу. В кінці дня пишеться такий довідка така про роботу ринку за день. От якщо він працює, йому дається дозвіл на другий день працювати. Якщо порушення, дається пропозиція про припинення роботи такого ринку. Нагадаю, Хмельницький міський голова Олександр Семчишин сказав, що з 1 травня в обласному центрі відновлять роботу продовольчі ринки та кавові кіоски. Таке рішення ухвалила комісія із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міста. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.